Зовсім нещодавно в Україні вітали представників однієї з найважливіших професій – вчителів. Саме ці люди впливають на становлення світогляду кожного з нас і залишають свій відбиток виховання на все життя. Зірки, звісно, теж пам'ятають свої шкільні роки та із задоволенням поділилися спогадами з нами. Тож, хто із знаменитостей закохався у свою першу вчительку, а хто й досі підтримує зв'язок, дивіться далі у нашому сюжеті. Останніми вихідними уся країна вітала представників однієї з найважливіших та й найблагородніших професій у світі – вчителів. Суворі та співчутливі, мудрі та справедливі, досвідчені та вразливі. Вони різні, проте як ніхто інший впливають на становлення десятків особистостей. Саме цим людям присвячено наш сюжет. Зірки у святковий день теж із задоволенням привітали своїх перших наставників. Ось, приміром, Катя Осадча поділилася спогадами про першу вчительку Інну Миколаївну у мережі. А ось Джамала не лише пригадала і привітала усіх своїх педагогів, а й зізналася, що одного зі своїх викладачів вважає своєю другою мамою. Для когось мама, а для когось і взагалі перше кохання. А я ніколи не зовут, тому що це була моя перша любов. Ваша вчителька? Так, дитячий сад, представте. Мама мене водила в дитячий сад, а потім вона стала учительницею першого класу. Вона була така висока, блондинка, длинні волосся у нас в Венесуелі, представте. Прекрасна форма, і мама говорить, що мене витащити спочатку з дитячого саду не було можливо, а потім після першого класу мама, коли поміняли преподавателя, учительницю, вона, мама, я не хотіла піти в школу. Тому я дуже добре її пам'ятаю, і це взагалі для мене такий прикол в тому, що до сих пор я смотрю фотографії, коли я з ней коли маленький. Ну, це просто, знаєш, такі влюблені очі, я вважаю. Ніколи не забуде свою першу вчительку і спокуслива Солоха. Для співачки вона завжди залишається втіленням добра і чуйності. Звісно, я пам'ятаю, як її звали, Аліна Іванівна. Їй було рочків 25-26, вона була дуже вродлива, темним волоссям десь, теж, до речі, коротка зачіска. І дайте, перша вчителька – це як перше кохання, ти несеш це через життя, да, завжди ніколи не забуваєш. Ти забудеш там другу вчительку, третю, там, п'ятого, шостого класу, а ось першу ніколи не забудеш. Актори нової української стрічки «Скажене весілля» теж згадують своїх педагогів з неабияким теплом і вже готуються від вчителів. Звичайно, пам'ятаю, Царство Небесне, Тамара Васильівна її вже немає. От, а на День вчителя дуже багатьох вчителів уже свого сина буду запрошувати до театру. Це була моя перша вчительця Марина Валерівна, якщо ви це дивитеся, здравствуйте. Потім це була Оксана Ніколаївна, і в університеті це був мій майстер Дімітенко Тарас Владимирович. Які предмети найбільше любили? Або у школі, або в університеті? Предмети я вчила в технічному ліцеї в мат-класі, на 12 балів закінчила. Математику ненавижу. Любила танці, пєння і все творчеське. Тож беріть приклади з зіркових і не забувайте тих, хто грає одну з головних ролей у нашому дитинстві – наших вчителів. Аліса Пяткова, Ксенія Колеснікова, Михайло Дзірба, Lounge News.